Нема такої людини, яка б з кимсь не посварилася чи не посперечалася. Одні сваряться часто, з потребою чи без, інші ж навпаки усіляко уникають конфліктів. Але де ота золота середина, коли конфлікт на користь? Психотерапевт Наталія Гаєвська каже, що конфлікти виникають тоді, коли ми боїмося втратити приналежність до когось або чогось. Люди мають страх залишитися наодинці. Проте конфліктувати насправді потрібно вміти. Власне, чому ми уникаємо конфліктів? Справа в тому, що є кілька причин, через які ми намагаємося уникнути конфліктів і намагаємося якимось певним чином старатися бути такими хорошими, чемними і гарними, бо вважається, якщо ми конфліктуємо, то відповідно, я така ціла мегера, якщо я починаю там комусь щось висловлювати, те, що мені не подобається. Перша причина – це те, що ми боїмося зробити комусь боляче. І, відповідно, це така пастка, в яку ми можемо потрапляти, бо ми насправді не стільки боїмося комусь зробити боляче, скільки ми боїмося реакції тої людини на наші слова. І ми беремо на себе відповідальність, в дійсності, за чужі емоції, за чужі почуття, за чужі переживання. Ми не можемо чітко знати, що буде. Ми можемо собі уявляти. Ми можемо якимось певним чином будувати якісь певні судження, як би воно мало бути, що би воно мало бути. Але точно знати реакції людини ми, на жаль, не можемо. Тому в таких випадках я завжди рекомендую тестувати дійсність. Ви можете собі уявляти одне, а насправді може бути зовсім інша реакція. Вам здається, що на якусь вашу претензію людина може вибухнути, наприклад, тим же самим гнівом, а в дійсності нічого такого і близько не буде. От. Або вам може здаватися, що ви настільки сильно образите людину, що це вплине на ваші взаємостосунки і практично може зруйнувати ці взаємостосунки. І, власне, це якраз і та друга причина, чому ми намагаємося уникати конфліктів. Ми можемо дуже сильно боятися, що конфлікти можуть зруйнувати наші стосунки. І не просто зруйнувати наші стосунки, а таке враження, що все, я залишуся абсолютно один. І оцей от страх цієї от самотності і страх того, що я буду виключений зі спілкуванням, воно може настільки сильно паралізовувати, що ми, відповідно, ковтаємо десь наші образи, ковтаємо наші претензії і тим самим залишаємося в такому дуже гнітючому стані. І от, власне, тоді, коли ми уникаємо конфлікту, ми насправді уникаємо якихось своїх власних негативних переживань. І тут дуже важливий момент – це розібратися, чого саме я намагаюся уникнути, і десь для себе, так знаєте, як я завжди кажу, як на терезах, зважити, що я в дійсності отримую. Якщо з одного боку це є конфлікт, а з іншого боку це є те, чого я намагаюся уникнути. Тобто, що я купую за те, що я мовчу. Чи я купую свій спокій, чи я купую те, що я не буду отримувати агресії іншої людини в собі, чи я купую те, що якимось певним чином я збережу ці стосунки. Але тоді виникає також запитання, для чого мені такі стосунки. Уникаючи конфліктів, ми намагаємося зберегти якусь певну стабільність в нашому житті. Але досить часто ми забуваємо про те, що стабільність – це насправді гнучкість. І, вроді би, такий парадокс, але в дійсності так і є. Не може бути чогось такого дуже статичного. Статично може бути так, як ця стіна. Але в дійсності, якщо ми хочемо щось зберегти, ми повинні бути готові до змін, готові до того, що відбувається якась певна трансформація. Пані Наталю, під час запису попередньої рубрики в кінці ви сказали таку фразу, над якою думаю вже 2 тижні. Ми відповідальні за тих, кого ми вчасно не послали. Так, дуже гарна фраза, одна з моїх улюблених фраз, насправді таких чисто терапевтичних фраз. Справа в тому, що ми часом попадаємо в стосунки, які для нас є деструктивними. І ми можемо терпіти все те, що з нами відбувається в цих стосунках. Це може бути, коли нас зневажають, коли нас знецінюють. Але ми, тим не менше, знаходимо виправдання. Виправдання, по-перше, свої якісь бездіяльності, а по-друге, виправдання тій людині, яка стосовно нас себе таким чином поводить. І от, власне, це якраз саме те, що я мала на увазі. Тоді, коли ми продовжуємо терпіти таке ставлення до себе, і, як я вже сказала, знаходити виправдання і для себе, і для цієї людини, відповідно, це ні до чого доброго нас не приведе. В кращому випадку це приведе до якоїсь психосоматики, до якихось неврозів і зруйнованого життя, в дійсності. Є кілька правил, які необхідно запам'ятати. Запам'ятати перше – це те, що конфлікт – це є корисно. Конфліктувати – це є корисно. Конфліктувати правильно – це є необхідне. Необхідний навик, необхідне вміння. По-перше, коли ви конфліктуєте, ви можете дуже чітко
те, що вас не влаштовує, ту систему, яка вас не влаштовує, ви можете її змінити. Це по-перше. По-друге, ви можете донести іншій людині, що вас щось не влаштовує, і відповідно, яким чином ви б хотіли це все змінити. І для того, щоб це зробити правильно, давайте почнемо з того, чого необхідно уникати. Є кілька таких моментів, на які ми час від часу потрапляємо в таку пастку, і яких потрібно в дійсності уникати. Перше, що потрібно уникати, це критики, надмірної критики. Бо дуже часто є так, що мені не подобається то-то і то-то, і то-то, то-то, тому що ти такий-то, ти така-то, і пішло-поїхало. Ми починаємо критикувати, і відповідно критикою ми так ніби як заставляємо іншу людину закриватися від нас. Тобто людина починає оборонятися, і ніякого конструктивного діалогу тоді вже в принципі не може получитися. Наступне – це уникати принижень, уникати знецінення, уникати того, що ви можете образити людину, або іншими словами, уникати удару нижче пояса. Це важливий момент. І ще один важливий момент – це те, щоб постаратися в іншій людині також бачити іншу людину, вибачаюсь так за тавтологію, бо дуже часто є так, що мене щось не влаштовує, але ми забуваємо про те, що ту іншу людину також щось не влаштовує. І також хочу зупинитися на кількох таких моментах, як в дійсності правильно потрібно конфліктувати. Отже, перше, це такі так звані «я посила» або «я посилання». Це тоді, коли ми, спілкуючись з іншою людиною, більше зосереджуємося на собі, на своїх власних відчуттях, емоціях, а не на тому, що би ми думали, як би ця людина мала би з нашої точки зору себе поводити. Ну, для прикладу, коли я з кимось, я, звісно, не про себе говорю, коли я з кимось конфліктую, я можу зосередитися на тому, що от ти мені сказав там щось таке, чого мені б не хотілося чути. Ти себе повів якимось таким чином, як мені не хотілося, щоб ти себе поводив. Будь ласка, не роби цього, бо мені це є дуже неприємно. Замість цього я можу сказати дуже таку, насправді, просту річ, але якою ми дуже рідко користуємося. Слухай, твої дії, такі-то дії, ви їх перелічуєте, насправді викликають в мене такі-то емоції. Наприклад, тоді, коли ти вчора прийшов пізно ввечері, замість того, щоб кричати, який ти безвідповідальний, як ти міг так зі мною поступити, а моя мама завжди мені казала, не варто з тобою зв'язуватися. І ви бачите, що коли ми так говоримо, ми автоматично викликаємо вогонь на себе, автоматично людина буде захищатися. Ми можемо сказати зовсім інше, ми можемо сказати, слухай, тоді, коли ти вчора ввечері повернувся, я почувала себе дуже погано. По-перше, я тривожилася за тебе. По-друге, я відчувала себе покинутою, я відчувала себе непотрібною, я відчувала і все-все те, що ви відчували. І, звісно, я гнівалася на тебе, і, можливо, я навіть гніваюся на тебе і зараз. І це вже зовсім інший підхід. Людина вже не буде оборонятися, і якщо це дійсно адекватна людина, у вас вийде діалог. Тобто, якою може бути інша реакція цієї людини, як ви кажете, якщо вона адекватна? Якщо ви будете використовувати «я посилання», про які я вже говорила, якщо ви будете використовувати ще кілька моментів, на яких я зараз зупинюся, це приведе до того, що ваші стосунки мають дуже хороший шанс на оновлення раз і на такий апгрейд. Тобто, ми не можемо жити постійно в одному якомусь, в одному ритмі. Ми змінюємося. Змінюємося ми, змінюється наш партнер. Не може бути такого, що от є наша сімейна система, от така от вона як була 5 років тому, і вона такою ж буде і через 10 років. Ні, все змінюється. І для того, щоб якось притиратися одне до одного, говорити про якісь свої не лише претензії, а говорити про те, що нас, можливо, не влаштовує, можливо, для нас щось змінилося, потрібно десь іти на конфлікт. Бо в протилежному випадку, якщо ми цього всього уникаємо, то ми так ніби, знаєте, як ще один момент, на якому я не зупинилася, і от, власне, він якраз тут є доречний. Тоді, коли ми уникаємо цих всіх конфліктів, ми так ніби, знаєте, як чайник, якщо його поставити на вогонь, але закрити кришечку і закрити носик. І, відповідно, вода починає кипіти, і вода кипить, пара виділяється, але їй нема куди діватися. І рано чи пізно закінчиться тим, чим повинно закінчитися. Просто носик його відірве або кришку відірве, і, відповідно, весь цей пар він вийде назовні. От.
Те ж самісіньке ми робимо тоді, коли ми намагаємося уникати конфліктів. Ми стараємося щось втримати. Ми стараємося втримати оцю от стабільність в стосунках, яка для нас здається на той момент часу дуже такою, якби, ну, пріоритетною. Хоча насправді, як я вже сказала, що стабільність, вона, власне, в гнучкості, в готовності до змін. І лише тоді ми можемо залишатися в цих стосунках. Конфлікт, якщо дійсно вміти правильно конфліктувати, це є дуже хороший спосіб, дуже хороший метод для того, щоб отримати те, що ви хочете. Але не такий, знаєте, історичний конфлікт, коли ми там от тупаємо ногами, там б'ємо себе в груди і щось хочемо, і нам це, ми це отримуємо тільки тому, що люди не хочуть якби з нами зв'язуватися. Ні, мова далеко не про це йде. Далеко не про це. Мова про те, щоб конфліктуючи, дійсно правильно конфліктуючи, мати можливість спілкуватися про ті речі, які є для нас якимись гострими, і які для нас можуть викликати якусь певну небезпеку, ми можемо боятися, що нас можуть не сприйняти. Пані Наталю, ну, посварилися. Якщо от хтось правильно, хтось неправильно, а як виходите з цього конфлікту? І той варіант, і той. Дуже хороший варіант – це чітко для себе зрозуміти, куди я хочу з цього конфлікту вийти, насправді. Чи я хочу якимось певним чином перезавантажити свої стосунки, в незалежності від того, чи це є стосунки з домашніми, чи це є стосунки на роботі, чи я просто хочу вийти з цих стосунків. І тоді буде, відповідно, зовсім інша реакція. Бо якщо я хочу перезавантажити свої стосунки, відповідно, я буду шукати способи і методи, яким чином це можна буде зробити. Але якщо я конфліктую, і конфліктую саме через те, що все, цим конфліктом я спалюю всі мости, ну то, відповідно, про що тут може йти мова? От. І якщо ми конфліктуємо дійсно, як я вже сказала, правильно, тут, в принципі, таке питання навіть і не підіймається, як мені вийти з цього конфлікту. Тому що сам конфлікт, він вже є виходом. Але якщо я це все роблю, як я вже тільки що також зазначила, тільки заради того, щоб якимось певним чином, можливо, комусь щось доказати, комусь щось, так знаєте, ніби поставити крапку в цих всіх стосунках, ну тоді варіантів виходу практично немає ніяк. Є варіанти, що люди не сваряться, от про це ви говорили. Якщо, тобто не сваряться, але напруга якась відчувається. Це гірший варіант. Часто, от, коли я працюю з парами, і коли вони до мене приходять і кажуть, ви знаєте, у нас було взагалі ідеальне життя. Ми ні разу не посварилися. Я кажу, за скільки часу? Ну, за роки. Я кажу, і ви хочете сказати, що у вас взагалі є які-небудь стосунки? Справа в тому, що якщо стосунки живі, в них будуть конфлікти, і в них повинні бути конфлікти. Але якщо зі стосунками вже щось трошечки не так, ми перестаємо тоді сперечатися, ми перестаємо тоді взагалі практично спілкуватися. Але ви дуже гарно підмітили, тоді з'являється така річ, як напруга. Таке враження, що в повітрі ніби щось як висить, знаєте, як перед грозою. От так, ніби щось от-от-от повинно статися. І рано чи пізно воно стається. Як правило, такі люди розходяться, як правило. І розходяться або так дуже голосно, тому що все вибухає, або розходяться. Просто тихо розходяться, і все, бо вони цього не витримують. Такий варіант конфлікту, як я надувся, чи я надулася, образилася, ігнорую, не бачу, бо і багато всього. Це теж конфлікт, правда ж? Це... Звичайно, що це є конфлікт, і це один із таких дуже неконструктивних способів конфліктувати. Це тоді, коли я всіма силами намагаюся показати, як я на тебе ображаюся, який ти неправий, як, ну, не можна зі мною так поступати, і взагалі це дуже такий, ну, дитячий спосіб конфліктувати. Це тоді, коли я в силу якихось своїх, можливо, власних причин, можливо, якихось своїх власних, навіть не знаю чого сам, тому що в кожного це все індивідуально, я не знаю, я не вмію, я не хочу говорити про те, що в мене є всередині. Можливо, я не хочу цього робити саме тому, що я боюся, що я можу почути у відповідь. Бо якщо я буду висувати свої претензії, я можу у відповідь також почути чиїсь претензії. От. І цей спосіб, він приводить тільки до охолодження, до виникнення нових конфліктів і в самому гіршому випадку приводить до розриву стосунків, насправді. В таких випадках потрібно говорити про свої емоції, говорити про свої почуття. І, власне, так, як ми вже з вами сьогодні говорили, використовуючи «я» посилання.
твоїй поведінці мене не влаштовує то-то і то-то. Не ти такий-сякий, і я на тебе буду ображатися. І я буду всіма силами намагатися якось там змінити тебе, своє поведінку. Тому що чому людина так робить? Вона хоче своєю поведінкою поміняти нас. А ми в такому випадку відчуваємо, як правило, провину. І відчуття самого того, що от є це напруження в стосунках, воно може бути настільки гнітючим і настільки руйнівним, що все, що хочеться, я тобі скажу все, що ти хочеш. Я зроблю все, що ти хочеш, тільки щоб не було цього напруження. Власне, я не витримую цього напруження в стосунках, і тому я намагаюся задовільнити там мало не всі твої якісь примхи. І це також дуже поганий варіант, бо та людина розуміє, ага. Можна так впливати. Добре. Значить, на наступний раз буде знову та ж сама тактика і, можливо, навіть ще більш такий, знаєте, ще більший ігнор. Правильно конфліктуючи, лише використовуючи я посилання, яке ви назвали, чи, можливо, ще є якісь кілька порад? Крім я посилання, є також дуже хороший варіант. Це тоді, коли ви зосереджуєтеся саме на проблемі. Наступне, на що також необхідно, на що необхідно звертати увагу, це, як я вже сказала, не бити нижче пояса. Жодних принижень, щоб не було якихось таких речей, коли ви принижуєте когось, знецінюєте когось, і так само в зворотній бік. Не може бути такого, що ви принижуєте самого себе і ви якось знецінюєте самого себе. От тим самим ви так ніби як намагаєтеся вже прийняти той удар, тобто ви ніби як намагаєтесь самі себе вдарити, замість того, щоб вас вдарив партнер. Коли ви кажете, що ну то я така недолуга, то я так неправильно це все зробила, ой, ти вибач мене, будь ласка, все нормально, все. І ми ніби виходимо з конфлікту, але з якими втратами ми насправді з цього конфлікту виходимо? Ми прийняли удар на себе, ми далі залишаємося незадоволеними, і конфлікт ніби вичерпано, але насправді нічого там і близько не вичерпано. Без сварки нема господарки, кажуть мудрі галичани, а вони щось та й знають. Це була рубрика «Проти течії», отже, будемо сваритися правильно.